Мої найкраще вітання, пані панове. Кажу вам доброго дня. Не тільки тому, що він попросту добрий день, а маємо таку подію, як підозра Шуфричу. І, звичайно, я бачу, як людей то тішить, на усмішці то сам говорю, бо маю дуже багато підстав персонально зловтішатися, бо коли зелені мені влаштовували цькування разом з Нацзрадою, то, власне, очільник парламентського комітету з свободи слова Шуфрич дуже радо тому аплодував і навіть писав листи на підтримку цькування, замову ворожнечі і так далі. Тому, ну, зловтішання – це дуже дешева емоція, в то не буду вдаватися, я не купляюся і вже давно не купляюся, і це не лише Шуфрича стосується, на фото обшуків, на ці кістки, які в вигляді фотоілюстрації кидаються люмпенізованому суспільству, мовляв, подивіться, які там мармурові сходи в нього, подивіться, який в нього там фонтан там застритчований, а подивіться, які там в нього там якісь колекція тих якихось кітелів, якихось мундирів, якихось хирні, якоїсь часи. Боже, деколи буду, що люди тримають в своїх шафах? Матір Божа, якісь колекції тих совєтських посвідчень. Ну, одним словом, це все кидається суспільству, бо суспільство це радо пожинає, пожирає і зловтішається. Поки не буде вируку, поки не буде конкретики по справі, доти, вибачте мене, це взагалі ніяк не збуджує абсолютно. Тому що ми бачили вже Медведчука, знаєте, бідненького десь там сфотографованого кутику, а пізніше його радо віддали в Москву, і зараз він там в Москві від імені Путіна здійснює велику активну діяльність на шкоду України. Тому невідомо, що буде Шуфричем. Поки що державна зрада – це абсолютно туфтова стаття. Кажу прямо, та як є. Одні лише поширення наративів – це, вибачте на слові, ну, смішно, так? А я коли взагалі прочитав, що там дуже великі звинувачення Шуфричу якраз за поширення там кремлівських наративів і так далі, то я собі згадую історію свого спілкування за такого непублічного, там, ватсапного з придворними дівами з 1+1, і я постійно ставив питання, навіщо в кожному етері сидить Шуфрич? Навіщо на основному політичному там ток-шоу України в кожному етері сидить Шуфрич? Мені пояснювали це було ще до війни тим, що Шуфрич представляє значну другу парламентську фракцію, вони мають право озвучувати свої позиції, за них проголосували люди. Вони представляють позицію величезної кількості наших співвітчизників. Так мені казали і були праві. І то по суті і формально відповідало дійсності. Тому тепер, знаєте, оці наративи, я взагалі, знаєте, скоро буду жартувати, що це арешт Шуфрича, це є взагалі наступ на свободу слова. Тому що очільника свободи слова, то парламентського комітету взяли. Тобто, свободі слова тоді гаплик. Ну, це жарти жартами. Всі про політичну складову говорять в контексті Шуфрича. Я теж про це скажу. Маю на це абсолютно інший погляд. Зразу попереджаю, про це скажу. Я би хотів почати і, власне, звернути вашу увагу, що ми маємо справу не лише з політиком і не лише з політичною справою, хоча стаття дуже політична і, ну, на мій погляд, найбільш булькова стаття. Там, ну, там на оціночному судженні, знаєте, можна кожного притягнути. Боже, зараз взагалі критика будь-якої влади може тягнути на якісь там статті. Ну, це не вдаюся. Я би все ж таки хотів звернути увагу, що ми ж не тільки про політика говоримо, але про людину, статки яких вимірювалися там раніше до війни в 100 мільйонів доларів. Ця людина входила в топ-100 найбагатших українців. Найвище місце цієї людини, Шуфрича, було 65-те. Умовно кажучи, зараз ми говоримо про 65-ту за чисельністю багату людину України. Тому, ну і впливово, оскільки є все ж таки приналежним до дуже впливового угрупування імперії Медведчука. Фактично, ми говоримо про стовп, в тому числі навіть не стільки політичний, бо це завжди було прикриття, а, власне, економічний теж.
стовп імперії Медведчука, починав Шуфрич, звичайно, з газового бізнесу. Досі, я так, наскільки пам'ятаю, розслідування моїх колег з енергетичної сфери, багато скважин, родовищ на його структури були оформлені. Він починав, власне, з великого газового бізнесу під покровом, безумовно, Медведчука разом із Рудьковським. Це взагалі дуже дикий персонаж, який вже 8 років чи 9 в бігах, і там в чому тільки не звинувачувався. Це епатажна людина з Рудьковським. Вони разом були співвласниками нафтогазвидобування, мали родовище в більшості, десь центральна Полтавська, центральна Україна, Полтавська область. До речі, та частка, яка перейшла Шуфричу в нафтогазвидобування, раніше належала Порошенку. Ну, бо Порошенко був членом СДПУО там, в кінцевих 90-х роках. Ну, ось така дуже наплутана, тісна, як бачите тут, канва. Пізніше це викупив Ахметов нафтогазвидобування, і кажуть, що разом з Рудьковським, там за оцінками, взагалі продаж того пакету було до 250 мільйонів доларів. Коштувало Ахметову. Зараз Шуфрич мав абсолютно повне сприяння від київської влади Кличка і від центральної влади з Офісу Президента, оскільки лише з таким сприянням можна бути фігурантом і дуже серйозним гравцем на ринку київської нерухомості. Всі знають не тільки забудови, до якого фірми, до яких фірми Шуфрича причетні, але також співвласність разом з Бродським Київського річкового порту. І всі ми знаємо історію, що вони, власне, на Рибальському півострові отримали величезну, величезну земельну ділянку для житлової забудови. Там вартість мільярди гривень. Тому що це Рибальський півострів, хто кияни, то знають, що це таке. Сприяння всіх і вся. Парламентський статус. От тепер переходимо до політики. Я, коли говорю і буду говорити зараз про політичний аспект Шуфрича і цього арешту, і взагалі цього всього, я хотів би звернути вашу увагу і навіть так просто делікатно перепитати. А чи помітили ви, що арешт і підозра Шуфричу співпала в один тиждень із фактичною з фактичним стартом, з фактичним початком виборчої кампанії Арестовича. Якщо ви, можливо, це пропустили, то, власне, Арестович починає свою виборчу кампанію з ЦОЯ. Судовий позов Арестовича по захисту співуна ЦОЯ, який тут у Львові той малолітка співав, ту історію знаєте, там підійшла депутатка, зробила зауваження, ти. Вся країна неовати вступилася на чолі, звичайно, з тою інтелектуальною такою інтелектуальним проводом вати вступилися. Власне, справа, чому власне з цього починається вся ця кампанія на вибори, ви теж напевно розумієте, я про це теж скажу, але власне кажучи, я до чого ось до чого веду. Я, власне кажучи, з арештом і Шуфрича як дуже ємкого, символічного, дуже такого насиченого, барвистого персонажа якраз для ватного середовища, я повністю вбачаю, власне кажучи, зачистку цієї ніші під Офісу президентських проєктів. Фактично, умовно, нам це на руку, безумовно, це давно треба було, але політично зачистка всього і медіа, і електорального поля ОПЗЖ, і всіх стовпів ОПЗЖ, там і Рабінович перед тим отримав підозру, правда, заочно зараз Шуфрич, зачистка всього ОПЗЖ якраз розчищає захід на цю нішу проекту Офісу Президента з умовною назвою «Інтелектуальна ватка». Я так це називаю. Така інтелектуальна ватка, звичайно, під проводом Арестовича та інших представників ось такої булгаковсько-пушкінсько якоїсь там отої всієї когорти, яка
експлуатує прихильність до радянської доби. Це базова річ. Я, власне, політично хочу прив'язати і пропоную вам спробувати прив'язати всю історію з Шуфричем і взагалі з зачисткою ОПЗЖ під розчистку території для заходу в цю нішу Офісу президентського проєкту Арестовича. І, власне кажучи, тут Цой, як символ, з яким стартує виборча кампанія, абсолютно вичерпно дає відповіді на всі запитання, власне, з чим це буде йти, яка це буде ідеологічна платформа. Ідеологічною платформою буде пошук позитивного в радянській добі, а отже, пошук хорошого, допустимо хорошого в російській добі. Тому що це все одно тягнеться однозначно як пуповиною. Тому, власне, оця взагалі концепція хороших русських з Цоя, як з якогось такого дуже специфічно обраного андеграундного лідера, якогось, знаєте, такого хорошого совєтського, воно не дарма якраз співпадає з арештом Шуфрича в один там проміжок тижня. І, власне, воно повністю приявнює ту ідеологічну платформу, на яку буде, на зачищену платформу, на яку буде заходити ця така так звана проект так званої інтелектуальної ватки. Я в цифрах уже якось, чи то в посиденьках, чи в якомусь блозі, чи в тексті, я не пам'ятаю, я ці цифри якось в різний спосіб подавав, але зараз я хочу зреферувати це в одну картину, і воно вам дасть розуміння ресурсу, оцього електорального ресурсу, оцієї ніші, цілої ніші вати. Стартуємо з того, що до війни, а я стверджую, що війна майже вату не поміняла. Хто хоче, погоджуйтесь, хто хоче, не погоджуйтесь. Я стверджую, вата незмінна. Ідентичність не міняється. Вона може лише принишкнути, трошечки підкоригуватися під дійсність, чуть-чуть десь підсимулювати щось, десь підлаштуватися, підстосуватися, але не помінятися ідеологічно. Вата лишається ватою. Так, власне, війна вірвалася в домівки країни, де 32%, це є довоєнна соціологія 21-го року, шкодували за розвалом СССР. Умовно кажучи, зараз війна триває в країні, де третина населення шкодувало, я не кажу зараз, але шкодувало за розвалом СССР. Тобто інертна база оцього сентименту радянського, на якому грає Арестович, там всі інші діячі, пушкіністи, булгаковці, які різні, це рускоязична, ліберальна, геройство рускоязичне, окопне і так далі. Це є, власне, сентиментально-ностальгійна нотка до радянського тут абсолютно присутня. 52% – це більша половина населення – оцінювало СССР як нейтрально. Тобто, ну от не було злом. Для половини населення до війни не було злом. От СССР, оцей монстр, це гетто, ця тюрма народів. Більше того, 18%, це рахуйте кожен шостий, хто жив до війни в нашій країні, мали позитивне ставлення до радянської доби, тобто прекрасний був Голодомор, шикарні були репресії, і взагалі розстріли тільки подавай. 18%. Сумарно, якщо брати нейтрально і позитивно, сумарно ми мали країну, довоєнну країну, де сумарно 70% населення, це є тотальна більшість, і це дуже схожа цифра до виборів виборця Зеленського в 19-му році. 70% населення мало нейтрально-позитивну візію всього радянського, або нейтрально, або позитивну, тобто не негативну. 70% мали або ніякого ставлення до радянської доби, не засуджувало його, або ще й позитив – 70%. У цифрах, загалом, якщо в електоральну перевести це характеристику і табличку, то ми маємо основний ідеологічний голосувальний, наголошую, не той, який просто є, а той, який реально голосував. Голосувальний ресурс вати – в країні вимірюється 2,5 мільйона населення. Вимірювався
Я стверджую, що ця базова цифра все одно буде такою ж і суттєво не поміняється. 2,5 мільйони людей до війни відкрито голосували за проросійські партії. Ті партії, які пізніше були заборонені рішенням РНБО. Тобто 2,5 мільйона людей голосували за заборонені потім антидержавні, там колабораціоністські, там які там проросійські партії. Зокрема, майже 2 мільйони, там 1,9 мільйона це ОПЗЖ, це найбільш ласий сматочок, і зараз він зачищується найбільше, бо він найбільший. 440 тисяч ОПОБЛОК, Добкінці, 327 тисяч Шарій. Сумарно 2,5, навіть 2,6 мільйона людей, це, власне, є голосувальні. Не просто там на рівні поглядів, голосувальні. Ті, які ногами йдуть і в урну плюють. Голосувальні ватники. 2,5 мільйони. Якщо взяти останні цифри навіть вже цього року, воєнного року, то ми маємо такі цифри, що у нас в країні лишається 11%, це кожен десятий. 11% людей, які виступають за, ну, скажімо так, конструктивні стосунки з ворогом, за можливість торгувати, за можливість миритися. Тобто це є, ну, за, не кажу за дружбу з ворогом, бо дружба це таке ширше поняття, і якесь дуже таке натягнуте. Власне, за конструктивне, тобто мирне співіснування з ворогом, зі стосунками, з підтриманням стосунків і так далі. Це 11%. 8% населення зараз під час війни не мають позиції щодо війни. 8% населення не мають позиції. Тобто, просто перечікують. Є в нас 1%, який відкрито за злиття з Росією. Тобто, це є пряма колаборація. 1% населення, воно є. Якщо його перевести, ці цифри, власне, в чисельність населення, то, власне, тих, які за це відкрите об'єднання злиття з ворогом, це 300 тисяч. Уявіть собі якесь таке невеличке містечко, суто людей, які вже би завтра хотіли жити в Росії. Вже. Далі складніше. Власне, 2,5 мільйони – це ті, які перечікують у сторонці. Це станом на зараз. Це ті, які не мають позиції щодо війни і щодо окупанта. Вони не мають позиції щодо окупанта. От прийшов окупант, всіх поголтував, всіх постріляв, всіх далі стріляє. Позиції нема. Нема позиції. Це 2,5 мільйони. Ті, які за конструктив, це 3,3 мільйони населення. Все воно крутиться навколо отої цифри 2,5 і 3 мільйони. Загалом оце і є така дуже голосувальна, стабільна, тверда, ядерна, я б сказав, навіть основа вати. І, власне, туди буде заходити. Якщо з голосуванням, з голосувальними, доєднати оці ватників, які просто там не мають позиції, або перечікують, або там за конструктив, то загалом більше 5 мільйонів людей ми будемо мати в країні такої специфічної ніші, яка є фактично другою, великою. Це майже, ну, це майже, не знаю, кожен п'ятий. Це, власне, п'ята колона, яка є потенційно ресурсною до всіх тих наративів, які, власне, оця інтелектуальна ватка і подає. Руський язик, не всі погані русські, окремо Путін, окремо русський народ, а Булгакова куди діти, а Пушкіна куди діти, а Достоєвського куди діти, а взагалі яка різниця, ну, таке, ненавидь руську державу, але русські то наші браті. Тобто вся ця ліберальна ватна риторика є, я за моїми оцінками, сприйнятною для мінімум 5 мільйонів людей, що дає друге, третє місце на кожних виборах, якщо ти їх до себе пригорнеш. Накладаємо зачистку поля ОПЗЖ, Рабінович, Шуфрич, вхід в цю нішу проекту Арестовича з Цоєм, з відстоюванням права любити щось російське навіть в час війни. І ми маємо дуже серйозну, дуже серйозний виклик від інтелектуальних ватних тампонів, якими просто затикається ця ніша. Ніша огромна, ніша, яка
осиротіла політично забороною ОПЗЖ, шаріятам і тих всіх партій лівих проросійських, вона осиротіла, вона стала безхозною, і тут, звичайно ж, хто тільки може зайти? Офіс президента, аби цією колоною взяти п'ятиколонного виборця. Він є найбільш ласим шматочком. Власне кажучи, замість так от палити, знищувати вату і маргіналізувати, її очолять свої офісу президентський проєкт. Це вже відбувається, старт уже дано. Зачистка, зокрема, через ті арешти, які ще будуть у ОПЗЖистські, зачистка цього поля буде, власне, під захід, вже зрозуміло кого. От, власне кажучи, вам і вся історія Шуфрича. Крім того, що це, звичайно, добре, і тому треба поаплодувати, і все нормально. Всі ми підтримуємо торжество справедливості, але невідомо, чи не часом не випливе Шуфрич там саме, де Медведчук виплив, і разом з Медведчуком у Москві там обміняний, чи як, а ми не знаємо, як там буде. Буде там розвивати якусь там велику діяльність. Ніхто не знає, чим це закінчиться, але політично я хотів би поділитися, власне, поділився цими своїми здогадками, думками, що це може означати політично. Я дякую, що ви свої думки звіряєте з моїми. Щиро буду просити підписуватись на YouTube-канал, на Telegram-канал. Окреме уклінне спасибі кожному ефіродавцеві. Реквізити є в описі до відео. Я так дуже так соромізливо про це нагадую, але до цього закликаю, дуже прошу, бо це єдине джерело для існування YouTube-каналу. Дякую за те, що вислухали. Бережімо себе. Всього вам якнайкращого.